Ми прямуємо з міста Києва. Веземо полонених героїв наших, які перебували в полоні більше 100 днів. Ось автобус, який виділив нам Київ Пастранс по проханню Юлії Самопомічі, яка дуже швидко нам все організувала. Ось у нас з автобусом взагалі були історії, але всі хороші, всім дякую. Ось, веземо хлопців. А скільки їх там? Їх там 21. Троє ми висадили з Рівного. Так, висадили хлопців в Рівному, вони вже зі своїми сім'ями їдуть по своїх домівках. А решта на Володимир-Волинський в частину прямує. А там було 30 чоловік, а зараз їх їде менше, вони... Ні, їх на обміні обміняли 21 людину. Просто спочатку була така хибна інформація, але коли ми вже пізніше почали розбирати, то все, ні, їх обміняли тільки 21 людину. Списки були збиті докучі, і там однофамільці, і через то так вийшло. А автобус мали виділяти, напевно, президент обіцяв, що кожного полоненого будуть проводити додому. Да. Зустрічали їх гарно, гідно. Так, да, я сьогодні бачила президентів автобуси. Да, стояло два автобуса президента, повезли, значить, наших хлопців в полк президента. Ми всі дуже довго чекали, поки всі міністри перефотографуються з нашими хлопцями. Потім нам хлопці відпустили і сказали, ну, все, щасливої дороги. Ага, тобто автобус був тільки до президентського полку? Так, так, саме, власне так. І то був це лаз, який іграв поворотами. Потім, коротше, він зламався трохи по дорозі, так, таке теж було, він зламився, ми трохи ще чекали. То, ну, президентського автобуса я не бачила, ні. Ну, хлопці дуже хочуть вже додому. Ой, так, дуже хочуть хлопці. У нас є супровід, міліція, ДАІВ нас спереду їде, це облдержадміністрація організувала, так? Так, це облдержадміністрація супровід ДАІВ. І Даринка Барчук автомайдан нам тут організувала. Дарина Барчук, покажіться. Крута жінка! Ну, бачите, тільки жінки зустрічають полонених. Так, так, так воно і є. Ні, ще міністри приїжджають. Автомайдан України. Ні, Автомайдан України, в нас там велика колона. Трошки не видно, ми всіх знімемо, коли приїдемо вже. Україні! Героям слава! Заходьте, герої! Заходьте кнопку! Ще раз. Дякую вам за службу, за те, що змогли відстояти ім'я українського солдата. Розуміємо, що було тяжко, розуміємо, що це ганебне явище війна, але ви молодці. Вас з перемогою і з поверненням на рідну Волинську землю, до батьків, дітей, матерів, жінок і дівчат. Будьте здорові! Ми дякуємо. Дякуємо вам. Тримаємося! Слава Україні! Героям слава! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Будьмо! Гей! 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 Гей!